Це адміністративна реформа. Ну, згідно чинного законодавства, я виконую як державний службовець, я виконую свою роботу. У нас було, була ініціатива на обговорення все в місто Тячево. Ми збирали сесію, рішили, прийняли рішення і обговорювали місяць. Потім ще в нас було, ну так кажете, у нас тут є ще наші опоненти, які серед місячного обговорення ще своє обговорення. Розумієте, ще на місяць зараз ми затягаємо, вони реформу не співаємо до 15 липня, щоб успіли, тому що треба ці процедури пройти законно, щоб вони були потім. У нас воно нормально. Переобрана сесія була 17-го, да, 17-го числа була сесія у нас. Прийняли рішення для об'єднання з громадою Біловарці. Люди за, чесно сказати, ця реформа нас спасає, Україну. Лише ця реформа. Тому що нас настільки пронизано все, що ми ніяк її не викоримо. А це вже буде громада вдільно. Кожна громада собі вже буде мати і казначейство, і міліцію. Це є міні-повноваження, міні-району. Іде децентралізація, як в усій країні, так і у нас. Громадське об'єднання. Ну, збори у нас вже пройшли сільські. Приєднається до нас Біловарці. Громада Біловарська до нас. Моє ставлення таке, що не змінилося нічого абсолютно. Ніякі реформи не провелися. Все як було, всі себе перефарбували, всі перекрасилися, всі стали такі, як були, такі і є. І ще хуже стали. Ну, я... У нас спір був великий. Одні хотіли об'єднатися з Тячевом, одні об'єднатися із Біловарцями. Що з того вийде, я не можу судити. Я не політолог. Я не політолог. Сподіваємося на краще. А що буде?